У Тернополі стартував другий етап чемпіонату України з вітрильного спорту. Спортсмени змагаються в олімпійських класах яхт. Це найважливіші змагання з вітрильного спорту в Україні, розповів тренер Олексій Нижегородов. За його словами, участь у перегонах беруть 27 яхт. Це і Запоріжжя, і Дніпро, і Миколаїв. Навіть спортсмени з Маріуполя є, які встигли виїхати. І от ми тільки що були свідками завершення першого перегону дня. Це змагання будуть складати з 12 перегонів. Зараз відбуваються перші перегони. Спочатку стартували жінки. Далі лунає сигнал старту для чоловіків. Змагаються яхти двох олімпійських класів – 470 та «Ілка». Серед учасників є призери чемпіонатів України та міжнародних змагань, розповідає тренер. Є Борис Швець, це місто Київ. Він учасник Олімпійських ігор в Бразилії в 16-му році. Є призери чемпіонатів та Європи – це Миколаїв, Київ, Дніпро. І молоді спортсмени є до 17-19 років, які також нещодавно повернулись з міжнародних змагань. Серед жінок першою прийшла Софія Науменко з Дніпра. Ну, сьогодні гарна погода, більш-менш такий середній стабільний вітер та гарна акваторія, я вважаю. Все добре. Торік спортсменка посіла перше місце на Кубку Європи в класі яхт «Ілка-6». Цього року дівчина тренувалася за кордоном. Каже, найбільше любить перегони на морі та усильний вітер. Це мені подобається, бо яхта, вона працює лише від вітру, ніяких там двигунів, нічого такого нема. Це дуже цікаво мені здається. Треба багато тренуватися, причому на різних акваторіях. І на річках, і на морях, і на океанах, бо все дуже відрізняється. Серед чоловіків у першій гонці переміг Роман Муковнін. Спортсмен із Миколаєва. Розповідає, часу на підготовку до чемпіонату цього року було мало. Миколаєві виходити на воду заборонено, тому тренувався в Южному. Каже, тернопільська акваторія для нього нова. Складно, але прикольно. Була боротьба, але я зміг перейти першим. На перший знак я вийшов шостий. Потім на третьому знакі я був другим. І там боротьби я зміг бути першим. Змагатимуться спортсмени до 30 вересня. Сьогодні провели 4 гонки. У підсумку, за словами голови перегонового комітету Валерія Чеботарьова, перше місце в категорії 470 посідають Кирило Долгов і Альона Полова із Запоріжжя. У категорії «Ілка» серед чоловіків – Андрій Вердеш з Києва. Серед жінок – також киянка Єлизавета Виноградова. Соломія Струз, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.